Ми слухаємо прем'єр-міністра і далі продовжимо нашу програму. Премьер-министр, я думаю, сегодня также затронет и эту тему, потому что в данном-то случае я хочу сказать... Ми вже маємо прямо маємо картину. вже прем'єр-міністра. Видим, да? Ну, хорошо, Так. давайте. І зараз продовжимо. Да, Так. обязательно. Я... Рішенням президента нагородити вас. Je voudrais exprimer particulièrement mes salutations à vous, Monsieur le Sénateur, Monsieur Moret, à l'occasion de la décoration par l'Ordre de Mérite 3e degré de la part du Président de la République. Окремо хочу подякувати Франції за всебічну підтримку України в такий складний час. І як ми бачимо, що на превеликий жаль, я хочу це підкреслити, ми маємо сьогодні достатньо напружену ситуацію на Сході, а 51 обстріл тільки за минулу добу з боку російських військ, російських агресорів. І, звісно, для нас є дуже важливим об'єднувати в подальшому зусилля для встановлення миру і відновлення справедливості і територіальної цілісності України. Je voudrais remercier particulièrement la France de nous avoir soutenus pendant cette période très difficile, parce que à l'Est, nous avons toujours la situation très tendue. Rien qu'en une journée, il y a eu 51 fois le territoire ukrainien a été mis sous le tir. Et pour nous, c'est très important d'avoir votre soutien. Окремо хочу торкнутися питання нарощування військового потенціалу в українському Криму Російською Федерацією після анексії. Je voudrais aussi attirer votre attention sur l'accroissement du potentiel militaire en Crimée par la Russie. Тому ми і далі закликаємо всіх наших партнерів і дякуємо вам за вашу принципову позицію зберігати і санкції політичні, і економічний тиск на країну-агресора для того, щоб Росія врешті-решт відмовилась від своїх планів щодо нарощення озброєнь на континенті і також припинила обстріли суверенної української держави і також вивела свої військові озброєння угрупування з території України. Aussi, nous appelons à continuer la pression sur la Russie et de continuer les sanctions politiques et économiques sur l'agresseur qui doit donc payer pour son agression et il faut l'obliger à arrêter les tirs et retirer les troupes et les armes du territoire occupé. Дякую вам за ваше рішення відвідати особисто Донбас. Це є надзвичайно важливо для того, щоб подивитися, оцінити на власні очі, що саме там відбувається. Merci d'avoir pris la décision de visiter personnellement la région de Donbass. C'est très important de voir à vos propres yeux ce qui se passe là-bas. І окремо хочу також підкреслити, що надзвичайно важливо є це включення в Генасамблеї, порядок денний Генеральної асамблеї ООН, питання про миротворчу місію в Україні. Це дуже важливий крок для встановлення миру. Je voudrais aussi souligner l'importance particulière d'une question à discuter au niveau de l'Assemblée générale de l'ONU concernant les forces de paix à inviter dans les régions occupées. В цілому хочу також сказати, що у нас є багато питань і в економічній співпраці, і енергетичній співпраці. Ми дуже добрі партнери, і в нас дуже добре розвиваються ці стосунки. Я думаю, нам буде і в цьому плані теж про що поговорити і окреслити можливості для поглиблення цієї співпраці між нашими країнами. Je voudrais aussi dire que nous avons aussi beaucoup de choses à faire et nous faisons déjà dans le domaine économique et nous avons une bonne coopération dans le domaine économique et beaucoup d'exemples de cette coopération et j'espère que nous aurons de quoi parler à ce sujet. Дякую. Merci.
Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci beaucoup, Monsieur le Premier ministre, déjà de nous accorder cet entretien et de prendre le temps de nous recevoir personnellement. Nous y sommes très, très sensibles. Merci de vos propos et notamment des